Китайські інвестиції в сумський футбол зірвались через особисті форс-мажорні обставини, але команда готується до нових матчів. Про це повідомили учасники прес-конференції. Подробиці далі. Після декількох днів роботи в клубі так сталося, я вважаю, що це якраз і основним, цей форс-мажор у Ельгара Набієва в автокатастрофі серйозно постраждав рідний брат. Ельгар, на жаль, сказав, що він не може займатися проєктом футбол, у нього є сім'я, це те, що... Тому що основне для людини, напевно, для кожного з нас. У такій ситуації підтримка прийшла з Роменщини в особі тамтешнього агробізнесу ТСК та його президента Геннадія Свірського. Наразі команду очолив Анатолій Безсмертний. Контракти з клубом підписали футболісти, які прийшли з роменської команди та проходили перегляд у Володимира Лютого. Є виконавці, які прийшли під Безсмертного. 23 гравці вже уклали угоди з Сумами. Майже половина – це вихованці місцевого футболу. 11 футболістів, я наголошую, 11 – це вихованці Сумщини. Сумщини, 11 футболістів. Я покладаю і тренерський штаб, надію, що вони будуть прогресувати, і ми будемо, як говориться, не просто приймати участь у змаганнях, а будемо показувати результати. Щодо завдань, яке стоїть перед командою, то наразі це вже не шосте місце за підсумками сезону, а виживання в першому футбольному дивізіоні. Олександр Качанов, Андрій Геращенко. На часі спорт.